Ми команда ветеринарів, які вже понад 10 років піклуються про здоров'я ваших улюбленців. Наша мета – здорові та щасливі тварини. Ми пропонуємо ветеринарні послуги, профілактичні огляди та своєчасне щеплення ваших тварин для попередження та запобігання захворювань та їх наслідків. Клієнти Альба Зоозоцентру – це в першу чергу наші друзі, які ми завжди досягаємо очікуваного результату. Тільки разом ми зробимо кожну тварину щасливою.